будемо чути якісь там звинувачення в бік України, ну вони будуть там лунати. Паралельно з цим почнеться процес початку перемовин України щодо вступу до Європейського Союзу. Угорщина і Словаччина знову будуть тут про щось говорити, десь викручувати руки Україні і Європейському Союзі, але повірте, рано чи пізно якесь компромісне рішення буде знайдено, допомога буде виділена, і ці країни в останній момент зроблять крок назад. Тому що з'явиться скоро вже у Європейського Союзу механізм впливу на подібні країни, який буде передбачати голосування не повним консенсусом, а просто конституційною, ну, умовно кажучи, більшості.